Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». Сьогодні ми продовжимо розважати над другою главою Євангелії від Матея, а більш точніше, над другою половиною другої глави. Минулого разу ми з вами бачили цей уривок, який виявляє відсутність Йосифа. Так? А тепер, у другій половині, євангелист Матей знову подає перед очима читача постать Йосифа. І отже, починаючи з 13-го вірша другої глави, ми маємо розповідь аж до кінця другої глави. Зараз ми спробуємо подивитися, як укладена ця розповідь. Але для того спочатку послухаймо текст і тоді розглянемо структуру цієї розповіді євангелиста Матея. Слухаймо текст. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв вночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми і послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія: «В рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у вісні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архілай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же в вісні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Отже, ви почули текст, який нам подає євангелист Матей, а тепер спробуємо подивитися, як є укладений цей текст, і подивимося на ту структуру, яку можна зауважити, на ту будову тексту, яку ми можемо побачити, вникаючи у розповідь, яку нам подає євангелист Матей. Подивіться на екран, і ви можете побачити ось таку структуру. Сама розповідь складається із 3 складових елементів. Їх є позначені отакими великими буквами А, Б і А'. Звичайно, для того, щоб показати певну відповідність першої частини цієї розповіді і останньої, те, що є під великою буквою А позначено. Ви бачите, що той матеріал, який позначається великою буквою А, а це є з 13 по 15 вірш, має 4 складових елементи, подібно, як і у третій групі, 4 складових елементи. Посередині я вам виділяю тільки те, що є в 16 і 17 віршах. Оцих 2 тоді. І отже, дивлячись, як збудована ця розповідь, ми можемо бачити, що євангелист Матей наголошує на тому, що ось ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже, подібно є на початку цієї третьої частинки. Ангел Господній з'явився у сні Йосифові, але уточнюється в Єгипті і каже. Як ви бачите, оцих 2 фрази є дуже чітко виділені. «Встань, візьми дитятко і його матір». І тоді в першому випаду «тікай»,
а в другому випадку повернися. Після чого іде причина, чому це треба зробити, бо. І отже, тоді окреслюється саме причина, чому треба діяти в такий спосіб. Між тими двома дуже паралельними і подібними складовими частинами цього уривка є центральний елемент, позначений літерою «Б». І він стосується саме діяльності Ірода Аскалонського. Хочу, щоб ви зауважили, що коли йдеться про описання певних подій, які євангелист Матей хоче показати, що вони прив'язані до певних текстів Старого Завіту, то там, де стосується діяльності Йосифа, є чітко вказано, щоб збулося сказане Господом через пророка. А там, де стосується діяльності Ірода Великого, є сказано, тоді збулося сказане Господом через пророка. І отже, тепер, проаналізувавши таким чином ту розповідь через призму оцієї побудови, структури розповіді, спробуємо глибше розважити над текстом. Ми можемо чітко розуміти, що євангелист Матей у даному матеріалі хоче показати відмінність діяльності людини, бо вона або йде як для того, щоб сповнилося сказане Господом через пророка, і тоді ця діяльність людини, немов би, виконує те, що Богові до вподоби, ту волю Божу, і з другого боку, це є те, що стосується тоді, щоб збулося. І отже, тоді підкреслюється, що Бог у своєму провидінні передбачив навіть це. Але така діяльність не є бажана Богом. І отже, людина, немов би, діє супроти того, що Бог хоче, виявляючи оту свою якусь егоїстичну енергію, сповнення егоїстичних бажань задля власної користі, яку ми тут маємо. Отже, дивлячись на цей текст, ми бачимо, що провідну роль відіграють, подібно, як і в першій главі, це є ангел Господній, який продовжує говорити до Йосифа у вісні. І тим самим Матей, немов би, каже, що ось Йосиф є людина, яка живо відчуває присутність Бога у своєму житті. Ми бачимо, що Матей наголошує на тому, що треба бачити цей текст через призму дитя і його матір, а потім Йосиф, який виконує роль опікуна над ними двома. І тим самим Матей ще раз підкреслює те, що він описав був уже в першій главі про народження Ісуса, де чітко вказував в інший спосіб, але те, що Йосиф не є природнім батьком Ісуса. Бачимо, що Йосиф є людина, яка зважає на те слово, що чує від ангела Господнього у вісні, і він, немов би, продовжує ту лінію отих людей, про яких ми говорили минулого разу, отих мудреців, які, почувши слово, сказане до них у вісні, пішли іншою дорогою і не попередили Ірода, так, про те, що вони вже повернулися назад. І отже, ми бачимо, що Йосиф, опікуючись Ісусом, іде із тою маленькою дитинкою, Ісусом і його матір'ю, до Єгипту. Минулого разу ми з вами говорили, що в Юдеї, немов би, є два царі. І тут є дуже цікаво, що Ісус тікає до Єгипту. І це, немов би, певне таке перефразування отої
будемо говорити, розповіді про Йосифа, коли брати продали його, і він опинився у Єгипті, щоб потім звітам надати допомогу і спасти ізраїльський народ і своїх братів з їхніми дітьми у час цієї великої халепи, отого голоду, який панував у той час на землі. Отже, Ісус немов би повторює отой шлях ізраїльського народу. Він приходить у Єгипет для того, щоб з Єгипету повернутися назад до Палестини, а саме до Галилеї у Назарет. І отже, цей хід Матей однозначно започатковує для того, щоб показати, що Ісус немовби вбирає у себе усю історію ізраїльського народу. У цій історії про Йосифа і про його нащадків однозначно велику роль потім, як ми читаємо у Святому Письмі, відігравав оцей фараон, що настав після Йосифа, і як описує нам книга Виходу, в нього був намір знищити ізраїльський народ. І отже, те, що він робив, це було винищення хлопчиків у ізраїльському народі. Тут ми маємо подібний сюжет, але вже роль, яку виконує у знищенні хлопчиків, це є Ірод Аскалонський. І отже, в якійсь мірі він, немов би, є представлений як ота негативна фігура фараона. Фараон – це є цар, так, той, який керує у Єгипті. І отже, тут ми маємо Ірода, який має титул царя юдейського. І ми маємо Ісуса, який народився, щоби бути царем юдейським. Бачимо, що Ірод чітко попадає під тих два тоді. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміхалися, розлютився. І ми бачимо, що ним керує, Матей каже, не любов, не бажання зустрітися з Ісусом і йому поклонитися, а саме лють, яка є джерелом отого дійства. І отже, він посилає повбивати отих дітей у околиці Вифлеєму. Ми розуміємо, що вже в першій частині другої глави було чітко сказано, що він вивідав у мудреців про час, коли з'явилася зоря. І отже, тому ми бачимо, що тут він каже повбивати усіх тих хлопчиків менше, ніж 2 роки, згідно з тим, як він вивідав. І отже, Матей каже, що ось цей чоловік вирішив позбутися свого конкурента. Але його спосіб не є якимось таким точковим. Він хоче знищити усіх, хто міг би претендувати, навіть якщо там буде велика кількість невинних людей. Він не зупиняється перед тим. Ірод хоче досягнути свого, бути єдиновладним, бути єдиним царем юдейським, забуваючи про те, що справжнім царем юдейським, або точніше, справжнім царем Ізраїля є Бог, про що ми говорили на попередніх наших зустрічах, як це подавав нам євангелист Матей. І отже, тоді каже, тоді справдилося те, що було сказане пророком. І отже, Матей цитує нам уривочок із пророка Єремії, де описується практично події, пов'язані із катастрофою в ізраїльському народі. Так? І отже, цей плач, плач Рахилі. Ми розуміємо, що Рахиль вже давно померла. Адже Рахиль – це є одна із жінок Якова. До речі, та, яка народила Йосифа, про якого ми вже сьогодні згадували, того, що опинився у Єгипті. Але Рахиль була похована недалеко від Вифлеєму. І вона, немов би, стається співучасником того дійства, яке зараз відбувається. Вона плаче,
подібно плаче у тих подіях, які є представлені у книзі Єремії, так і зараз. Тобто, немовби відображає євангелист Матей плач матері у своїх нащадках, у тому горі, яке вони переносять, у тих болях і стражданнях, в яких вони перебувають. І ми бачимо, що тут Ірод відіграє роль отакого ката, який задля особистої вигоди знищує тих немовлят. Бачите, у різний час говорилося про різну кількість можливо знищених дітей. Зазвичай вважається тепер, що враховуючи, скільки людей жило в той час у Вифлеємі околицях, що це могло бути не більше 20-25 хлопчиків. Але, незважаючи навіть на таке число, яке є значно менше від часом описаних тисячів, тут ми маємо все ж таки життя тих, скільки би їх не було, дітей. Бо життя навіть однієї людини є дуже вартісне. Ми бачимо, що тут є ота особливість людського буття, яка часом не бачить, як діє Бог і чому він допускає вбивство тих дітей. Подібно як зараз багато ставлять собі запитання, де є Бог, що не може захистити тих дітей і інших людей, які страждають в Україні. Так само собі ставили це питання євреї, які перебували у концтаборах, коли їх знищували. Питання, де є Бог, воно немов би турбує людину. Але Матей тут дуже чітко хоче показати, що є те, що Бог хоче, бажає, що воно є добре. І там є оцей захист. Ми можемо сказати, так, але тут стосується спасіння лише одного хлопця, сина Марії. Бо не прийшовши час, і ми знаємо, що наприкінці Євангелія той же ж Ісус, висячи на дереві, увійде у цей простір смерті для того, щоб дарувати життя іншим. І Матей, немов би, показує отут. Ми, люди, не завжди бачимо повноти картини того дійства. Але те, що хоче Матей нам показати, що зазвичай люди гинуть не через те, що Бог не діє, а через те, що діє людина у своїй злобі. І саме оце найвище показалося, коли помер єдинородний Божий Син на хресному дереві. Там виявилася ота людська злоба по відношенню до нього. І Божа любов проявилася у тому дійстві як найкраще. Бо Бог приймає людину такою, якою вона є, і піднімає Ісуса на третій день, даючи йому нове життя. Господь зробив так, що Йосиф забрав Ісуса і його матір до Єгипту, а потім, після смерті Ірода, повертається назад. І тут є дуже важливий момент, яким він закінчує цю розповідь. Бо ми бачимо, що тут Матей каже, прибувши, оселилися в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане, зверніть увагу, пророками, не одним пророком, а саме пророками, що Назарей назветься. І це є надзвичайно цікаве, бо у Старому Завіті жодного разу не згадується про Назарет. Читаючи, наприклад, Євангеліє від Івана, в першій главі, коли Филип приходить до Натанаїла і каже, ми знайшли Месію, Ісуса з Назарета. Пам'ятаєте, як Натанаїл каже, що доброго може бути з Назарета? Чи коли Никодим говорить із тими людьми, які хочуть вбити Ісуса в Євангелії від Івана, це є наприкінці 7 глави. Оці люди кажуть до Никодима, перевір, пророк не приходить з Галилеї. І отже, чому Матей говорить саме так? Тут є дуже важливий момент, який стосується самого імені
Назорей назветься. Бачите, саме ім'я, яке було дане Ісусові, це є те, що стосується міста Назарету. Назарет із єврейської мови означає наглядати. І це місто трошки на узвищі, немов би наглядає над всією рівниною. Але тут є щось інше, бо про Назарет не згадується у Старому Завіті. Про яких пророків говорить Матей? Скоріше за все, що він відштовхується від тексту пророка Ісаї, де цей пророк говорить про паросток Єсея. По-єврейськи це є Назір. А Назір має ті самі приголосні букви, що і Назорей. І тому можна сказати, що Матей немов би каже, ось єдина згадка, це є в пророка Ісаї, про цей паросток Єсея. Натомість всі пророки говорять про те Боже спасіння, яке він приготував для людей. І саме в цьому паростку Єсея, в цьому сину Давида, Бог приготовив спасіння людського роду. Тому Матей тут хоче показати читачеві, незважаючи на ті труднощі, болі, страждання, які є у людському житті, це є вияв людського гріха. Це є вияв отого неопанованого егоїзму, тої спотвореної любові до себе, яка несе смерть іншим. Натомість любов Божа несе життя, приймаючи діло рук людських і оздоровлює те, що людина зробила кволим. Вертаючись до тої розповіді про Йосифа наприкінці книги «Буття», ми маємо гарні слова, які стосуються того, що Бог здатен зло переменити у добро. І отже, Матей перед початком розповіді про дорослого Ісуса показує читачеві саме оце. Бог здатен перемінити те зло, яке людина творить у тому світі. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.